У Львові на базі модульного містечка для переселенців відкрили дитячий садочок. Поки що одну групу, так звану прогулянкову, яка працює до обіду. З дітьми займаються вихователі, які також переселенці і мешкають у містечку. Дитсадок – це не тільки спосіб розважити дітей, а ще й можливість їхнім батькам мати час на пошук роботи та домашні клопоти. Олена з дітками третій місяць живе у модульному містечку для переселенців у Львові. Вона – інспекторка з кадрів. Працювала у Лисичанському промислово-технологічному коледжі, який тепер переїхав до Одеси. Зараз Світлана виконує роботу дистанційно з тимчасового помешкання. Проте з двома дітками працювати непросто. Буває трошки, як вони те увагу, треба їм приділити. Вони хочуть, щоб мама була. Якщо вона вдома, тоді вона повинна приділяти увагу їм постійно. Щойно Світлана дізналась, що набирають групу, одразу віддала до садочка 5-річну Варвару. Дуже полегшує, тому що і в мене є багато часу, щоб працювати на роботі. І дитина не біжить, не каже, мама, піди погуляй зі мною, пограйся. Це дуже дякуємо, що відкрили садочок, він дуже допомагає нам. Доньці також відразу сподобалось у садочку. Нам приходять аніматори, мені ж подобається, я ніколи такого садика не бачила. Юля – багатодітна мати з Херсона, у неї четверо дітей. Наймолодша Кіара ходила до садочка в рідному місті, тож і тут охоче пішла. Легше, вона не бігає, мама, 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 вона тут, грається з дітками та вихователем. Що легше прибрати і їсти щось таке зготувати там по-різному. Нині в містечку живуть понад 300 осіб, 110 з них – діти, серед яких 25 дошкільнят. Вихователька та помічниця – теж тутешні переселенки. Батькам треба робити документи, треба шукати роботу, а дітей не завжди можна взяти з собою по таким проблемам. То з цього вирішили, що можна спробувати зробити таку групу. Це була потреба самих дітей, а не самого містечка або моя, тому що ви знаєте, що діти дуже тяжко адаптуються після цих подій. В помічницях у виховательки Світлана – жінка з Маріуполя. Там працювала на хлібокомбінаті, у Львові встигла змінити кілька робіт. Спершу допомагала в пральні, згодом працювала манікюрницею, тепер взялась допомагати з дітками. Не думати про те, що відбувалося. Там, в тому Маріуполі, більше дітки дають забити про те, що було там. Тут складно знайти роботу якусь таку, і з дітками я люблю дуже діток, і вони мене дуже люблять. Наразі група «Пізнайко» працює з 9 до 13 години. Це перша та наразі єдина експериментальна дитсадкова група при модульному містечку у Львові. Було можливим створити таку дитсадкову групу. Вона називається прогулянкова група на базі дитячого садочку «Пізнайко». Все офіційно є влаштування в садочок, батьки проходять і медкомісію, і всі збирають всі пакет документів, який необхідний. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.